Була абсолютно випадкова вчора зустріч. А для чого? Я повернувся з Ізраїля, де був 2 дні в Ізраїлі, і проходив через ЗОТ, за який я, до речі, плачу за власні гроші, і побачив там Геруса. А для чого це зняли? А для того, щоб не було ніяких провокацій. Хай люди бачать, що перше, слуги народу ходять за кошти платників податків по ЗОДах, замість того, щоб іти до народу, щоб не люди за нього платили. А 5 тисяч гривень кожен із своєї кишені має витягнути. А ви ж не знали тоді, коли ви йому це казали, за народні гроші чи не за народні? Для мене це очевидно, що він не сам це платив. Подивіться на його обличчя, там все написано. Ви на себе у дзеркало дивились? Безумовно, що ранку. Що, там різниця велика? І велика. Я плачу сам. І я ніколи державними ресурсами ніякими ніколи не користувався. І ключове інше. У нас кілька тижнів тому була дискусія у Шустера щодо російської агресії енергетичної проти України. Андрій Герус – автор поправок, які були проведені у вересні місяці, якими фактично з Росії зняли санкції. І сьогодні Україна з 1 жовтня купує російську енергетику. Внаслідок цього це пряма загроза національній безпеці країни. Тоді під час дискусії у Шустера Герус утік. Учора, коли я наголошую, абсолютно випадково побачив, я продовжив з ним цю дискусію, на жаль, у нього не вистачило аргументів, він почав махати руками. Тому не тільки він махав руками, тут оце тикання йому, я Геруса не знаю, він мені, розумієте, ані батько, ані брат. Ви тикали у ньому у груди, от ти не заплатив там, і оце. Таке з'ясування долі країни, ви вважаєте? Я і зараз готовий так само сказати. Перше, відкриття України для російської енергетики. 1%. Це сьогодні. 1%. Порівняно із жовтим місяцем, обсяги російської енергетики зросли в 4 рази. Внаслідок цього зупиняються вітчизняні станції. Українські робітники залишаються без роботи, без зарплати. І коли мені розказують, що ми не повинні купувати українську енергетику, а замість неї купувати російську, то різниця між українською енергетикою і російською полягає у тому, що коли купуєш українську енергетику, податки платять до українського бюджету, зарплати отримують українські робітники. А коли купуємо російську енергетику, купуємо в РАО ЄС, де керівник Сечин, який перебуває під американськими санкціями за агресію проти України. Я розумію. І тому, коли ми від усього світу вимагаємо санкцій за російську агресію, які ми маємо право самі купувати в Росії. Я розумію, Ні, хвилинку, давайте діалогу, в мене монологів нема. Дивіться, є перше, одну хвилинку. Додаткова інформація. Голова енергетичного комітету Ради Андрій Герус і справді обговорював з міністром енергетики Олексієм Оржелем закупівлю 2000 мегаватт електроенергії в Росії. Відео телефонного листування депутата з міністром під час засідання Верховної Ради опублікував на своїй сторінці Facebook журналіст Всеволод Філімоненко. Так, Олена, ну і що, ну? Обговорював, і що він обговорював? Обговорював. Хвилиночку, одну хвилинку, давайте подивимося. Розверніться, ви ж не бачите, що показується. І що? Оце він, Олена. Ага, оце переписка. От, переписка. Угу. Добре, я все зрозумів. Добре, якщо буде розшифровка. У мене до вас питання. От дивіться, уявимо собі, що ви Герус. Країні треба електроенергія. Ну, взагалі, потрібно, так? Одна історія, що вона потрібна, ця електроенергія, тому він домовляється. Інша історія, що це якась зрада, а це ваше улюблене слово, це зрада, він міг би купити у Америки, у Ізраїля, у вас, а він купляє у Росії. От я намагаюся зрозуміти, він що, зрадник? А ви вважаєте, що купувати в Росії – це правильно? За такою логікою, тиждень тому Путін виступив і сказав, що ми готові Україні вдвічі дешевше давати газ. Яка альтернатива? Люди будуть сидіти без світла дома? Ні. Просто я логіку вашу намагаюся зрозуміти. В нас в країні логіка дуже проста. Так. Купувати в Росії електроенергію, чи за такою логікою газ, що не купувати втричі дешевше – сьогодні Росія пропонує газ по $78, а ми платимо по 250. У мене питання, де Герус? Він же голова парламентського комітету. Де влада? Де обіцяне зниження тарифів?
Он іде листопад місяць, і люди отримають платіжки за комуналку вдвічі більше, ніж платили минулого року. Так за цією логікою давайте в Росії газ по 80 доларів за тисячу кубів купувати. Тільки потім не треба питати, чому ми залежні від Росії в енергетичних питаннях, а значить в питаннях національної безпеки. Яка альтернатива? Збільшення видобутку свого газу. Ви хочете, я взагалі бачу першу країну в світі, яка бореться проти власного виробника імпортом. Будь-яка країна, Китай, Трамп, Турція, Європа, кожна захищає своє виробництво, свої робочі місця. А ми кажемо, наше виробництво погане, давайте ми купимо російське. Купувати російське, різниця в тому, що коли ти купуєш російське, ти платиш гроші до російського бюджету, який фінансує російську армію, яка окупувала наш Донбас, наш Крим і щодня вбиває наших людей. Зрадницька влада? Безумовно, якщо такі речі відбуваються, то влада за це несе повну відповідальність. Тому сьогодні поліція розказує, що вони порушили справу проти мене. Я вимагаю порушити справу за державну зраду, за фактом купівлі російської енергетики. А ви написали звернення? Безумовно, я звертався не один раз з цього приводу, але, на жаль, глухі. Якщо в парламенті є опозиція, вони мають негайно наступного тижня ініціювати створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню цих фактів, фактично співпраці з агресором. Бо це реально зняття санкцій з Росії. Сьогодні купуємо російську електрику, завтра Путін, Зеленський їздив, розказує, в нас мало танків. Чому б нам в Росії танки не купувати? У них достатньо танків. На гради, он на Донбасі бачимо їхні танки. Я зрозумів, чому нам їх не купувати? Давайте просто я слідкую за такою логікою.